Вітаю, події на часі. Мене звати Сергій Окішев. До новин регіону станом на 17 годину. За фактом нападу на пункт обміну валют у Слов'янську сьогодні поліцейські відкрили кримінальне провадження. Стаття – розбій. Підозрюваного затримали на місці події у неділю зранку. Більше розповість Наталя Нагорна. 20-21. Обмінний пункт валют. Ярмарочна 35. Тривога 12-32. Операторка пульту поліції охорони показує, як приймала виклик тривога. Повідомлення про напад на пункт обміну валют отримала учора о 7:53. Всі об'єкти по різним напрямкам. Там у нас Святогорськ, ще Покровськ. Ми наблюдаємо, передаємо на Покровськ роботки. Ось це чисто Слов'янськ іде. Поступає кнопочка. Сразу виходит сигнал красным ячейкой. Поступила тревога. Здесь прописаны данные хозоргана, название объекта, индивидуальная вся эта квартира, какой этаж, какой кодовый замок. Сразу выезжают, получили тревогу и сразу выезжают. 20-21 обменный пункт валют, ярмарочная отрицательная. Тревога 12-49. 21-й принял обменный пункт, ярмарочная 35. 21-й. Поліцейські на місце події приїхали за 3 хвилини, каже начальник Слов'янського міжрайонного відділу поліції охорони Вадим Шевченко. На цих кадрах правоохоронці показують, як діяли тоді. Тут громадяни були, котрі знаходились неподалік. Вони вказували на те, що необхідна допомога поліції. Оцінивши ситуацію, вони підійшли до об'єкту, блокували його і був затриманий цей громадянин. Співробітник обміну, значить, був не в самому об'єкті, і йому на місце була надана медична допомога. За словами Вадима Шевченка, затриманий 58-річний житель Вінниці. До Слов'янська приїхав 3 дні тому. При собі мав пневматичний пістолет та електрошокер. Працівник пункту обміну валют зайшов на своє робоче місце в об'єкт. Він зразу вже за ним зайшов і здійснив напад. Наніс йому тілесні пошкодження. Ну, в наше місце він прибув, як він пояснював, прибув подивитися на місце та відвідати ринок, де продається посуд. Затриманий перебуває у слідчому ізоляторі Слов'янська. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій». Максимальне покарання – 7 років за ґратами. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. У Волновасі священнослужитель Київського патріархату Макарій створив недільну школу. Він проводить заняття з дітьми дошкільного віку. Скільки у нього вихованців та чому навчає, розкаже Ольга Дмитриченко. Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Бог створив на землі. Так розпочинаються заняття у недільній школі. На базі Волноваського центру молоді їх проводить ігумен Макарій, який є настоятелем храму Святого Миколая у Волновасі. Ми будемо з дитинства прилучати до добра, прив'язувати до добра, бо тому що віра в Бога, віра в добрі справи, добрі, хороші речі, вона прив'язується з молодшості. Дитина, вона як губка сприймає все. Вона сприймає і слухом, і зором, і запахом, і всім-всім-всім-всім. Треба вміти теж їх залучати, щоб вони це сприймали зоровим баченням, тобто щось малювали, щось воно їм запам'ятовувалося, щоб вони, як говориться, могли рухатися. Плаваємо, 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 плаваємо. А по горах що ми робимо? Лазимо. Піднімаємося, лазимо, лазимо, лазимо. О, молодці! У школі займаються діти віком від 5 до 7 років. Урок, на якому вчать закон Божий, триває 30 хвилин. Тянемося, тянемося. Добре, молодці! Я дізнався про церкву, що створив Бог. І що він створив, розкажи? Небо, земля, воду, сонце. Світло. Розказували, що про ангелів, що злий і добре. Злий – це ангел. Ті дітки, які не дружаться всіми. А добре – це які дружать. Прабабуся 5-річного Максима Людмила щонеділі приводить до школи правнука. Я думаю, що ця школа дуже потрібна нашим дітям, щоб вони знали нашу Україну, нашу життя, звідки ми прийшли
і знали Слово Боже. Це дуже, я вважаю, гарна ідея для того, щоб наші дітки могли розвиватися не тільки фізично або підготовка якась до школи була, а ще й духовно розвивати себе як людину. За словами ігумена Макарія, наступного року він планує створити ще одну недільну школу для підлітків. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов, події. Звання чемпіона світу з пауерліфтингу в четверте поспіль завойовує краматорчанин Олексій Бичков. На чемпіонаті світу, що проходив з 4 по 10 листопада у шведському місті Хольмстад, спортсмен представляв категорію до 120 кілограмів. У результаті завоював 3 золотих та 1 срібну медаль. Як пройшли змагання, розказав нашим кореспондентам на залізничному вокзалі Краматорська, зійшовши з потяга. Серебро в присіді, это 415 кг, проиграл по весу, золото вот, золото в жиме, золото в тяге, пожал 330, потянул 370 и в сумме вышло тонна 115. У Краматорську для студентів триває квест-гра «Молодіжний герой». Участь у ній беруть студенти вищих навчальних закладів міста. З 7 листопада на телефон вони отримують завдання від організаторів – сфотографуватися за кермом автобуса, зібрати монети, знайти кроліка та зробити фотозвіт. Світлини викладають на сторінку в Інстаграм. Гра триває до 14 листопада. А на цьому у мене все. Побачимось вже о 18:00. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. Я ж бажаю вам творчого натхнення та тільки позитивних думок.